Вітання, мене звуть Денис Бігус і, знаєте, це міг би бути наш блог «Підсумки дна», тому що дно сьогодні буде просто пекельне, але все серйозно, тому окей. Це буде програма «Наші гроші», точніше, її особливий карантинний випуск. Маю зізнатись, дуже непросто бути програмою розслідувань, коли всі мають сидіти по домівках. Але останніми днями було не нудно. Було що подивитись. Відеозаписи з братом голови Офісу президента Андрія Єрмака, який в статусі «нікого» проводив співбесіди на різні державні посади. Фрагменти цих записів у неділю опублікував нардеп «Слуги народу» Гео Лерос, але лише фрагменти. А нам депутат передав не шматочки, а годин 30 відео із співбесід та зустрічей Дениса Єрмака. Я зауважу, що це теж не все відео, адже шматки, яких в нас немає, спливають по телеграм-каналах. І іноді ми будемо навіть брати і ті фрагменти, коли вони доповнюють картину. Дивіться, я не можу, не хочу і не буду давати будь-які оцінки щодо дій пана Лероса. Жодного адекватного коментаря голова ОП щодо цієї ситуації не надав. Але звернувся до правоохоронців, які порушили аж кілька кримінальних справ і не щодо його брата. Ні. Державне бюро розслідувань викликало на допит нардепа Лероса. У справі за статтями про шахрайство, втручання у діяльність державного діяча, перевищення влади і, моє улюблене, розголошення державної таємниці. Коротше, розслідувати будуть не вміст відео, а звідки воно взялось і чому нардеп його оприлюднив. Дочекатися висновків правоохоронних органів. І ми все побачимо, ми все почуємо. Одразу після оприлюднення мережу забили заголовками «Брат голови ОП продає посади». І ми обов'язково поговоримо про оці співбесіди. Спочатку, а потім перейдемо до головного. Адже у повній версії відкривається щось набагато гірше. Системні, я б навіть сказав, стратегічні корупційні плани, які зачіпають і Кабінет міністрів, і Раду нацбезпеки. Планується тиск на один з найбільших інвестпроєктів в Україні. Плануються зміни в законодавстві та кадрові рішення на догоду бізнесу, який домовився. І наш випуск буде переважно саме про це. Турки, понятне діло, їх ненавидять. Як ви знаєте, зазвичай програма складається з сюжету, він серйозний, ну і моїх коментарів до нього. Сюжет нині особливо не познімаєш через суцільний карантин, тому цього разу я просто розповім вам, що відбувається на відео з Єрмаком, про що воно насправді. Тим більше, відео в нас і без сюжету вистачає. Максим Опанасенко, Леся Іванова, Аліса Юрченко, Вадим Понько і Анастасія Усенко 3 доби відслуховували приховану відеозйомку, щоб я міг розповісти вам цікаві історії плівок Єрмака. Принаймні, тих 30 годин, які в нас були. Почнемо. Передісторія. У неділю, 29 березня, народний депутат від «Слуги народу» публікує низку відеозаписів. Ці записи проводились у серпні-жовтні 2019 року. В той час нинішній керівник Офісу президента Андрій Єрмак був ще просто помічником Зеленського. Курував міжнародні відносини і, ну, загалом був непомітним і мало кому відомим. А про існування його брата взагалі ніхто не знав. Але в цей самий час Денис Єрмак мало не щодня проводив зустрічі з різними людьми. Ці зустрічі були співбесідами на різні державні посади. Давайте я вас познайомлю з головними героями цього відео. Ти ж теж не корупціонер? Я? Ні, бо я не посадовий особ. Я просто Остап Бендер. Це Денис Єрмак, молодший брат тодішнього помічника президента Андрія Єрмака. Йому 40 років і, каже, основні гроші він заробив на фрахтовому бізнесі в Одесі. Посад і повноважень в держорганах немає, замість посади в нього брат, замість посвідчення – прізвище. На зустрічах він головний. Надо влазить. Час от надо влазить, де? Читають правочну літературу, щоб, блядь, нарізати. Сергій Шумський – знайомий Дениса Єрмака за АТО і його партнер за схематозом. Разом з Єрмаком зареєстрував громадську організацію – Українське бюро національного розвитку, на яку в подальшому планували збирати гроші. На зустрічах мовчить і хитає головою в присутності Єрмака, говорить, коли Єрмак виходить. Вони ж строять концепцію заробітку. Ну, так, да. Дмитро Штанько, знайомий Дениса Єрмака, веде відеозапис. Син генерала МВС, власник невеликої агрокомпанії та фінансової компанії.
В липні 19-го року він дав хабар службовцю фонду гарантування вкладів за оренду якогось приміщення. Однак у кримінальну справу, яке вело головне слідче управління МВС, він потрапляє як свідок. А через 2 місяці починає приховано записувати зустрічі і співбесіди, на яких присутні в якості молодшого партнера на побігеньках. Давайте одразу домовимось. Я не буду вантажити вас десятками імен і розбирати кожну зустріч окремо. По-перше, це вже почали робити наші колеги з програми «Схеми», і думаю, вони й продовжать. По-друге, ми не вважаємо це найважливішим у записах. Тож із співбесід ми детально розберемо лише один епізод. Усі співбесіди протягом 6 тижнів проводять, та де доведеться, від понтового ресторану «Грейн де Мутар» до «Макдональдса». Посади, на які претендують кандидати, теж, м'яко кажучи, різні. Брат Єрмака настільки всеосяжний, що, давайте я просто перерахую, куди хочуть влаштуватись його співбесідники. Губернатор Тернопільської області, заступник губернатора Одеси, керівник Держгеокадастру у Васильківському районі Київщини, голова Енергоатому, голова районної податкової в Нетрях Рівненської області, перший заступник міністра інфраструктури, голова ОЗЕ, директор Палацу Україна. Загалом на відео зафіксовано з 1,5 десятка співбесід. Але, наскільки ми змогли перевірити, ці люди так і не отримали посад. До того ж, деякі співбесіди проводять навіть не на конкретну посаду, а просто проводять, от паралельно з'ясовуючи, куди б цю людину потім приткнути. Бувший он начальник ВБ Чернігова чи Черкаси, він, коротше, мент, що по суті желання, деньги мені потрібні, тому що у нього там сімейний бізнес у родителей. Ні, у нього сімейний бізнес у родителей, у нього 6 тисяч газів. Він сам із Луганська, але давно там не живе. Тут в Енергоатом? У нього реально уровень замміністра. Я ж говорю. Куда его, блядь? Давай подумаем. Блядь, я бы предложил его заслужить. Давай таможню, диск поставим, а это можно сделать? А что не в Энергоатом? Так, короче, таможня. Он хочет на генеральскую посаду. Більшість кандидатів знаходять теж, де доведеться. Багатьох з них приводить Дмитро Штанько, це той, хто веде прихований відеозапис, і кілька разів перед тим, як представити людину Єрмаку, він навіть просить їй сказати, що вони давно знайомі, хоча бачаться фактично вперше. Руслана давно знакома, имейте в виду. А? Руслана давно знакома, имейте в виду. Да? Да. Ну, достаточно. Я понял. Год-два. Якщо довго передивлятись повні записи співбесід, складається враження, навіть переконання, що в більшості випадків ані Денис Єрмак, ані його колеги по співбесідам абсолютно, тотально, комплексно не розуміють, кого вони підбирають, куди його заштовхують і тим більше наслідки, які це буде мати. Я веду на сегодняшний момент разработку и частичное по возможности внедрение нескольких в сфере агропромышленного комплекса, транспортной отрасли и отрасли безопасности. Щодо продажу посад, він не прямий. Розмов про гроші за посади з кандидатів на відео практично немає. Принаймні на тих відео, які передивлялись ми. Комерційна основа за посади – я підкреслюю посади, тому що от далі буде до чорта комерції. Так ось, комерційна основа згадується для якихось конкретних випадків. Тут браті йдуть, з ними поговоримо, зрозуміло, що рак розположительний. Але якщо вони прийдуть без гроші, то не має. Смотри, а це все окей, вони умови знають. Я говорю, що якщо ви собеседуєте і вас ко мені відправляють цифрами, значить все окей. Якщо не відправляють, значить їдете далі в Одесу і займайтеся своїми справами. Все. Они об этом знают, здесь проще. Там чисто коммерческая у нас основа. У девочки, я теперь уже, получается, не уверен, что там 5. Ты же понимаешь, они не признаются, но уже ходят с ними. Ходят с ними. Что, кто у нас? Луцкий, четко десятки, потому что я брал. Купчак. Я думал, у них 10. 5, братан, вылезет. Я думаю, що не можна Копчука трогати. Інколи говорять про те, щоб отримати гроші не до призначення, а після. Тобто підібрати людей на посади і стрясати бабло вже тоді. 23 вересня. Розмова Шумського і Штанька у перерві між співбесідами. Мова йде про керівництво хлібного органу, який видає ліцензії та дозволи на перевезення. Посадочок 12. Правильно зробили, теж дохуя ставили. Надо по Укртрансбезпеки буде подумати, де фішки розставити. Подумати, де розставити фішки і откуда там бабло качати. Тільки так акуратно. Та я знаю. Ну і все. Купчак. Я думаю, у них 10. 5, братан, вилізе. Я думаю, що не можна Купчака трогати.
Купчак, про яку йде мова і якого чіпати не можна, це от та сама окрема історія, про яку потрібно детально. На відміну від багатьох співбесід Єрмака, безглуздих і безрезультатних, оця історія мала продовження і продовження на найвищому рівні. 16 вересня у кав'ярні поблизу Майдану брат помічника Зеленського проводить співбесіду з колишнім нардепом і топ-менеджером у енергетичному секторі Володимиром Купчаком. Купчак хоче очолити Енергоатом – державну компанію, яка управляє всіма атомними електростанціями України. Єрмак обіцяє допомогти. Хоча де Єрмак, а де Енергоатом? І взагалі керівника такої компанії за законом мають обирати виключно на конкурсі. Дружить з президентом вже 8 років, брат помічник його. Тому ми такі, як маленька група, яка собі може дозволити відбирати програми людей, яких можна непосередньо підлагати. Хоч якийсь позитивний момент. На відміну від дівчаток, які хочуть керувати Палацом культури, а такі на відео теж є, цей кандидат має досвід і навички у енергетичному секторі, нехай і на атомному його сегменті. Але в атомному сегменті Купчак непогано знається саме на корупційній проблематиці. Він, за його словами, знає і постачальників Енергоатому, і якість їхнього товару, і відкати, які вони заносять за поставки. Звідки? А він сам намагається продавати Енергоатому трансформатори, але не надто вдало. Поки що. Енергоатом, чому мені цікаво, тому що я почав ним займатися рік назад. І просто об'єму піздеця такого, як там, я не зустрічав ніде. Ну так. От я год, от у нас компанія з партнером, яка там 20 років на ринку електроенергетики, 30% ринку електроуслуг в місті Києві. Тобто це достатньо серйозна компанія. Тільки 80 проєктантів там працює. От ми год займаємося, щоб туди зайти, і ми не можемо зайти на поставки туди обладнання, яке лучше там в Європі. Ми представники там італійської компанії трансформатор. При цьому Купчак запевняє, жодного корупційного інтересу в нього особисто немає. У мене є свої принципи, з ким я можу роботи, з ким я не можу. Що я можу робити, що я не можу. Тобто зарабатувати на крові я точно не буду. Там грабити країну я точно не буду. І більше того, він готовий щиро побороти корупцію в Енергоатомі, якою, зазначу, і справді вистачає. Побороти її або очолити. Або побороти, але шматочок залишити. Або очолити, але залишити і діляночку з побореним. Коротше, під замовлення у будь-якій формі, в залежності від того, як, цитуючи партнерів Єрмака, розставлять йому фішечки. Різні задачі бувають. Може бути задача, звісно, наоборот, построїти систему корупції. А от я таке теж вмію по роду своєї діяльності, тому я це бачу ще краще. Моя ключова така особливість – це кризисний менеджер і оптимізація производственних процесів з виведенням на определенные показатели. Причем эта оптимизация, она тоже не всегда из одной только коррупции состоит, а понятно, может быть там из раздутых штатов, из трат неоправданных, от которых там боятся избавляться, например, там, сокращение людей, или там еще какие-то сокращения социальной помощи какой-то. Да. То есть мы на всех этапах, то есть у меня свой подход к этому и умеем оптимизировать. Всегда борешься или борются менеджеры. Можно эту коррупцию побороть там на чуть-чуть, можна повністю побороти, а можна не бороти, а перенаправити потоки в своє. Тобто, як стоїть задача, так? Взяточество, воно вічне, так? Тобто, вирішення питань каких-то за день, воно вічне во всіх странах. Але головне, щоб ці питання не рішалися в ущерб інтересам основного роботодателя, тобто государства. Я к деньгам отношусь як к цифрам на бумагі. Тобто, якщо ми заходимо в команду, є задача, можу вистроїти так, можу так. Співбесіда проходить 16 вересня, а за два тижні Денис Єрмак, зазначу, просто громадянин Денис Єрмак, пише до Кабміну листа про те, що в Енергоатомі все дуже погано, а ось є людина, яка зробить все дуже добре. Я не знаю, чи писали ви листи до Кабміну. Якщо ні, то спробуйте, адже, виявляється, Кабмін дуже чуйний до звернення простих громадян. Лист громадянина Єрмака офіційно перенаправляють на міністра енергетики. Той офіційно перенаправляє лист у Енергоатом. Водночас у ЗМІ з'являється інформація про те, що Зеленський вимагає звільнити голову Енергоатому Юрія Недашковського і призначити Купчака. Як нині бачимо, дуже небезпідставна інформація. Що ми будемо робити з Недашковським? Його треба реально обирати?
І ще за кілька тижнів голову «Енергоатому» Недашковського дійсно звільняють. Але Купчака не призначають. Не призначають через те, що дійсно потрібен конкурс. Ну, за законом. От припускаю, що для Єрмака це був сюрприз. Конкурс зараз в процесі організації, тому і історія з Купчаком в процесі розвитку. Але ця історія важлива, тому що, знаєте, після перегляду відео співбесід могло скластись враження, що Денис Єрмак – це щось, ну як сказати, невпливове. В більшості випадків ці співбесіди виглядають дещо дурнувато. І в більшості випадків вони завершились нічим. Це не зменшує їхньої ницості, абсурдності і незаконності. Але невпливове? Зовсім ні. Коли брат помічника Зеленського відчуває свій прямий інтерес, а до «Енергоатому» в нього був інтерес, він дуже серйозний і дуже вмотивований. І так, ось тут саме час підійти до його найбільшої мотивації і до найбільш серйозного проєкту, який мав на меті зруйнувати одну з найуспішніших українських компаній і, до того ж, успішний інвестпроєкт із закордонними інвестиціями. Як нам казав Зеленський? Приходьте, і ми будемо захищати ваші інвестиції. Саме держава буде вас захищати. У вас буде менеджер з Investment Nanny. Окей, давайте подивимось інвестняню, яку Єрмак підсунув в країні. Смотрите, молодой человек. Порт, в котором я работаю, называется ТИС. Это самый большой порт в нашей стране. Довідково. ТІС – це велика українська компанія. Це новозбудований порт на 5 вантажних терміналів. Компанія заснована родиною одеситів, ставніцерів, запам'ятаєте це прізвище. У лютому ТІС залучили інвестиції від світової корпорації DP World, це один зі світових лідерів портової галузі. А ще у 2018 році ТІС, скажімо так, привів в Україну датську компанію Maersk, це світовий гігант контейнерних перевезень. Компанія, яка змагається за звання найпотужнішої в світі. Історію їхнього найбільшого в світі контейнеровоза довжиною в 4 футбольних поля ви могли бачити навіть на Discovery. Свою тезу про інвестнянь Володимир Зеленський висунув в січні. На той момент брат Єрмака вже наповно розробляв, він називає це програма, план знищення компанії. Мотивація була висока, адже конкуренти проплатили, але давайте розкажемо цю історію спочатку. Програма згадується на більшості співбесід, ми будемо брати цитати з різних розмов, адже от разом вони дозволяють скласти повну картину. Єрмак, знаєте, дуже любить поговорити про програму. В його описі вона звучить як якийсь грандіозний державного рівня процес, який зачіпає аграрно-промисловий комплекс, державний кадастр, перевезення. І його готують і представляють просто на найвищому рівні. Програмні АПК у нас прикручено слідуючі. Собственно, АПК, досвідний кадастр, ну, передовіша как бы, система і сектор логістики. Этот доклад у нас должен быть в конце следующей недели вынеси национальный службы исследования и в РНБУ. Є цікавий момент. В тій частині, де йдеться про АПК, всі розмови дуже абстрактні. І я можу відверто сказати, що от в чому полягає грандіозна аграрна частина програми, так і не зрозуміло. А ще незрозуміло, чому у такому концептуально-державному проєкті фігурують якісь приватні гроші, які вклали, а тепер треба відбивати. Самий вивірений, самий надіжний, самий прочитий кадастр. Ну, учитывая, що сама АПК ж на там натурі, блядь, і башка і вкладували, і ну, пиздець, як все. І ми ж туди, і Серега вложили. Хочеться все-таки її провірити, тому що там. Сподіваюсь, про частину в АПК і 100 тисяч фунтів, які туди вклали його партнери, пан Єрмак розповість вже на допитах. А ми перейдемо до логістичної частини його програми. Я намагаюсь вимовляти це слово з великої літери. Тут, в логістичній частині, він максимально конкретний. І основа логістичної програми – зруйнувати порт ТІС та вантажоперевезення Maersk в Україні. 22 серпня. З розмови з кандидатом на посаду, вірогідно, заступника голови Одеської ОДА. Знаєте, братів ставний перехід.
знаю. Ну, лично не знаю. Лично не знаю. Лично не знаю. Потому что на сегодняшний момент на этом отдельной программе есть по транспорту, по железной дороге. Они сейчас сажают большого монополиста. ТИС, Железница и Майерск. Брат Єрмака проявляє неабиякий літературний талант, описуючи загрозу від співпраці порту і транснаціональної компанії. Шикарні епітети. Монстр, колосальна загроза, удар по всіх. Поки ніхто на це не обращає увагу, але загроза колосальна. Тому що якщо буде монополіст Майерск, то вже Майерск нічого не приєднує. Це буде більше, ніж Україна прирасти. Це направлення, якщо для цього кілька роботи, то тут можна зробити серйозне. Тобто нам монополіст на цьому місці. Рубити з цього любими питаннями. Законом. Вопрос, можна збити, сказати, рождаючогося. Ну, взагалі-то, побудова великого порту, залучення сотні мільйонів інвестицій і партнерство зі світовим лідером перевезень – це не те, щоб монстр. Це нібито навпаки план розвитку економіки країни, але у Єрмака інше бачення. І це бачення не зовсім його. Зовсім не його. Третій файл – це, собственно говоря, сам інтерес, ТІС хвилює Єрмака виключно настільки, наскільки він хвилює конкурентів ТІСу. А конкурентів він хвилює достатньо, щоб тупо платити брату нинішнього голови Офісу Президента за вирішення своїх проблем. Кажу, от зовсім перше. Значить, конкретні дії. Які дії, понятно. Маєш ТІС... Одесити, які, цитую, платять за конкретні дії, вони не зовсім одесити. Це логістична компанія KTL Ukraine, дійсно прописана в Одесі, але вона є філією турецької логістичної групи Kinai. Компанія біла входить в думку лідерів України по логістиці, по железній дорозі, по контейнерам. Сама турецька основна компанія, крупний володілець, тобто вона номер один. Їх дуже безпокоїть вопрос. Вони готові зараз вас вивчати інформацію, розказати, яка програма, якщо ви запишете, собственно говоря, які тезиси інтересні їм, інтереси вам дуже крепкі. На цьому відео Єрмак говорить про інтереси КТЛ на співбесіді з Володимиром Лебедєвим. Лебедєв хоче займатися інфраструктурними проєктами, і Єрмак обіцяє допомогти. Але до призначення Лебедєву треба скататись в Одесу до керівництва КТЛ, яке накачає його ідеями. Приїжджаєте в Одесу, я вже договорюсь, там ваш номер телефону, вас встретять, заберуть, привезуть в офіс. Приїдете туди, значить, вас познайомитись з комерційним директором, з владельцем, і буде владельцем. Надалі ідеї, отримані від цієї компанії, полетять до Кабміну, Укрзалізниці і Антимонопольного комітету. А як Кабмін реагує на листи від Дениса Єрмака, ну, ми вже бачили в попередній історії. Ніжно реагує. Ви можете абсолютно спокійно напрягати. Ребята, да, мені переговорили, от ми ще поговорили. Мені потрібно чітко консолідувати, не просто взагалі. Мне нужно что-то прописать. Что мнение, ваше видение, что мы должны финансировать, что мы должны финансировать. Какие есть значения влияния, какие есть значения влияния на ТИС. Там люди забудьте есть какую-то. Вы разбираетесь вообще, как работает антимонопольный? Антимонопольный? Да. Ну, недосконально, я никогда не лез в эту кухню. У меня просто совет. Мы вас здесь в Киеве как бы сведем, но вопрос желательно изучить в плане того, какие документы подавать. По МПУ нам придется как бы засыпать их. И чем раньше засыплють, тем раньше отримують обіцяні гроші. Державницька позиція. Значит, чем быстрее мы начнем сейчас после концерта представления письма,
действия, предлагать изменения законодательной базы, нормативных актов и прочее. Тем быстрее, по сути, нам обеспечат очень хорошие финансовые будущее. Лебедєв їде до Одеси, зустрічається з керівництвом КТЛ. Там все очікувано, але ще він зустрічається з хрещеним Єрмака. Його звуть Сергій Недяк, і він президент Асоціації міжнародних експедиторів. І от із цієї зустрічі виходить сюрприз. Смотрите, а от Сергій Леонідович, наоборот, дуже хорошо відзивався об этой компанії. Мається на увазі ТІС. На це Єрмак відповідає, що у Недяка хороше ставлення до ТІСу та Майерск, адже йому КТЛ не платить. Сергій Леонідович на пенсії, і він не заінтересований в тому, щоб ця зв'язка не працювала. І взагалі, Єрмак і сам розуміє, що ТІС, Майерск – це інвестиції і хороший проєкт. І те, що це хороший проєкт, дуже ускладнює роботу по його руйнуванню. Але турки дуже добре платять. Ця зв'язка, от якщо її брати, просто показувати, успешнейший инвест-проект, смотрите, все красиво, вот в чем загвоздка, собственно говоря. Турки, понятное дело, их ненавидят, они готовы, я говорю, что любое действие, предпринятое нами, то есть оно как бы определяется в определенную, четко определенную цифру. Да? На цьому записи обриваються. Наші записи. Але якщо вас раптом цікавить, скільки коштує влаштувати великі проблеми великій компанії, на яку інвесняні не вистачило, і влаштувати ці проблеми на найвищому рівні, то відповідний фрагмент відео опублікував телеграм-канал. На ньому партнери Єрмака обговорюють вже конкретні суми. Турки готові ежемісячно по 300 тисяч накидувати. Тільки за те, щоб ви там сидіти і прикривати. Не прикривати? Доларом. Или долар, или євро, ну то вже не судить. Я не маю жодного уявлення, що ще буде на записах. Там дуже широкий діапазон інтересів і підозрюю величезна кількість відео. Я не знаю, до яких ще призначень і схематозів долучився брат нинішнього голови Офісу Зеленського. І які ще недолугі виправдання той спробує надати. До речі, припускаю, що з підвищенням Андрія Єрмака з помічника до голови апетити у його брата збільшились. Але це вже не має жодного значення. Картина вже більш ніж наочна. Решта, як сказав партнер Єрмака, то вже не суть. Наостанок хочу привітати Володимира Зеленського з черговим чудовим кадровим рішенням. Призначати своїх друзів з голодними і не надто розумними родичами на апетитні сектори, десь я це вже бачив. Рівно рік тому. І так, Зеленський несе повну політичну відповідальність за те, що ми бачимо на плівках Єрмака. Повну політичну відповідальність за ці співбесіди і заноси від конкурентів. І окрему відповідальність за мовчання щодо цієї ситуації. За цю тишу, яка голосно лунає вже третю добу. Це були наші гроші і за сумісництвом підсумки дна. Тому що це дно. Все. До зустрічі. Нагадаю, що ми будемо вдячні, якщо ви підпишетесь на наш YouTube-канал. І ми будемо вдячні, якщо за ось цим посиланням ви підтримуєте нашу банду. Побачимось.